28 квітня близько 100 країн світу відзначають Всесвітній день охорони праці. Традиція відзначення свята була ініційована Міжнародною організацією праці 14 років тому. Наша держава підтримала ініціативу в 2006 році. Указом президента ця дата визначена Днем охорони праці в Україні. Вкотре в області проводиться заходи щодо відзначення Всесвітнього дня охорони праці, який ініційовано канадськими профспілками, і власне Міжнародна організація праці виступила із ініціативою проведення 28 квітня щорічно заходів, присвячених Дню охорони праці. У цей день у Черкасах традиційно віддали шану загиблим на виробництві, провели панахиду та урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку. За упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх, хто загинув від нещасних випадків на виробництві, за відпущення йому всякої провини, вільної, невільної. У 2016 році Всесвітній день охорони праці за рекомендацією МОП відзначають під девізом «Стрес на робочому місці – колективний виклик». Одним із індикаторів розвитку суспільства є здоров'я працюючого населення. За високою працездатністю окремої людини стоїть загальна якість трудових ресурсів держави, продуктивність праці та обсяг валового внутрішнього продукту. Сьогодні вітчизняні працівники підпадають під дію стресу частіше через скорочення можливостей для отримання бажаної роботи, страх її втратити, суттєве зниження фінансової стабільності. Сьогодні життя складається так, що людина йде на роботу і, вже отримавши інформацію про підвищення тарифів на газ, на електроенергію, вже отримує стрес. На виробництві ця ситуація ще більш гостра стоїть, адже невиплата заробітної плати, ми маємо заборгованість з виплати заробітної плати, нещасні випадки, низький рівень заробітної плати – все це створює напругу, колективну напругу. На підприємствах, в установах та організаціях Черкаської області минулого року сталося 102 нещасних випадки, в яких травмовано 111 працівників, у тому числі 9 смертельно. Найкраща статистика і по Україні в цілому. Оцей пам'ятник повинен стояти в центрі міста. Тому що що ми робимо? Сьогодні в Україні на сьогоднішній день загинуло 340 осіб на виробництві, травмовано 1400 осіб. Що ми робимо? Ми воюємо із своїм народом. Подумайте, в зоні АТО загинуло менше людей, ніж на виробництві. Недосконалість системи профілактики професійних захворювань дуже негативно впливає не лише на працівників та їхні родини, але й на суспільство в цілому, відзначають фахівці. Хоча заходи з попередження професійних захворювань набагато ефективніші та менш витратні, ніж лікування або реабілітація потерпілих. На виробництвах з підвищеним ризиком для життя і здоров'я працівників День охорони праці проводиться частіше, аніж раз на рік. Приміром, на енергетичних підприємствах про безпеку говорять щомісяця. День охорони праці проводиться у відповідності з положенням про його проведення. В цей день персонал енергетичного підприємства займається в першу чергу вивченням нормативно-правових актів про безпечне виконання робіт в діючих електроустановках, переглядає засоби захисту, які використовуються в діючих електроустановках, розглядає інформаційні повідомлення про нещасні випадки, які сталися в інших енергетичних підприємствах, з метою отримання відповідно досвіду, недопущення таких заходів у себе на підприємстві. Існування фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві зняло соціальну напругу в сфері охорони праці, кажуть фахівці. До створення установи відшкодування постраждалим на виробництві працівникам проводили самі роботодавці. Тепер же усе компенсується з фонду. Я відверто вам скажу, що з створенням фонду соціального страхування від нещасних випадків і профзахворювань кожному підприємству стало набагато краще і легше працювати в межах чинного законодавства з охорони праці. З створенням фонду соціального страхування прибрали економічну складову ховання нещасних випадків працівників. Сьогодні немає економічної доцільності ховати нещасні випадки. Всі відшкодування робить фонд соціального страхування. До створення фонду соціального страхування від нещасних випадків профзахворювань відшкодування потерпілим вели самі підприємства. І це спонукало роботодавців з економії відповідно коштів ховати нещасні випадки, тим самим не даючи відповідно можливості захисту працюючих, які ушкоджили своє здоров'я. Лише за останні 10 років фонд виплатив постраждалим на виробництві більше 300 мільйонів гривень. На сьогоднішній день виплати здійснюються понад 5 тисячам потерпілих робітників.
Завдання, мета цього фонду – соціальний захист потерпілих на виробництві після настання нещасного випадку. Тобто фонд має безпосереднє призначення для того, щоб захищати людей праці. І спільно працює з органами влади, наглядовими станціями, по організації охорони праці на підприємствах, у суспільстві в цілому. До Всесвітнього дня охорони праці 28 квітня Управління Держпраці, Федерація профспілок, Фонд соціального страхування від нещасних випадків провели урочисті збори. Захід не оминуло увагою і вище керівництво області. Серед членів президії – перший заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Віталій Коваль та перший заступник очільника Черкаської облради Валентин Тарасенко. Після вітального слова вручають грамоти, кубки та цінні подарунки. Традиційно напередодні управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань України у Черкаській області спільно з Асоціацією спеціалістів охорони праці провели конкурс та визначили кращих спеціалістів з охорони праці. Нагороджується Глоба Юрій Олександрович, головний спеціаліст охорони праці Черкаської області. За висвітлення у засобах масової інформації проблем промислової безпеки та охорони праці, серед інших нагороду отримують і віківці. До проблем безпеки на виробництві привернули увагу і наймолодших громадян. Напередодні свята провели конкурс дитячого малюнку «Охорона праці очима дітей». Юні переможці отримують дипломи та цінні подарунки. Свої таланти виставляли на конкурсі інваліди трудового каліцтва. За звання кращого народного умільця змагалися у трьох номінаціях – технічна творчість, рукоділля, а також літературно-поетична творчість. Переможницею стала поетеса Валентина Галан. У любові і радощах народжуємо життя, у світлих мріях долю їм плекаємо і проведжаємо їх у небуття. За їхню втрату ми себе караємо. Працівники фонду соціального страхування постійно нагадують громадськості – охорона праці є невід'ємною складовою забезпечення гармонійного розвитку суспільства. А збереження здоров'я та життя працівників залежить від промислової безпеки та кожного, хто бере участь у трудовій діяльності. У минулому році у нас рівень виробничого травматизму зріс на 37%. Я тільки вдумайтесь над цим питанням і задайте собі питання, чим ми займаємося на виробництві, як ми підходимо до цього питання. Це наша безвідповідальність, це наша вина перед нашим суспільством. Я вас закликаю всіх до плідної роботи для того, щоб ми в цьому році стабілізували ситуацію і значно зменшили рівень виробничого травматизму. Про безпеку на роботі потрібно пам'ятати кожного дня, а не лише раз на рік. Важливо дотримуватись правил на виробництвах та законодавства у сфері охорони праці, бо тільки так можна зберегти найцінніше – життя та здоров'я працівників.